відмітити, що за автомобіль для міської ради проголосували всі депутати, які були присутні в залі. Це 52 депутати з 60, в тому числі опозиція. І я їм вдячний за це, тому що вони розуміють, що автомобіль – це елементарний інструмент для роботи міського голови міської ради. Друге питання, що цей автомобіль не мій персональний, це службовий автомобіль, який, дай Боже, ще б служив багато років. Третє, так би, на мій погляд, теза – це в тому, що тільки багаті люди купують дешеві речі, а бідні мають купувати речі, які служитимуть багато років. Тому автомобіль за результатами тендера все ж таки вийшов не 600 тисяч, а 400, з яких 100 тисяч повернеться до бюджету, і, відповідно, фактично його вартість складе в районі 300 тисяч. Сьогодні мій день почався о 6-й годині ранку, і я радий тим, що для житомирян везу 5 мільйонів по програмі «Питна вода», і тому я не зміг прийняти той велосипед, який мені подарували. Жаль, що він такий дешевий, тому що хотілося б дітям шкіл Житомира подарувати його. Я це обов'язково зроблю на свято Миколая, і щоб він був якісний. Сподіваюся, що то якісний велосипед. Ну і враховуючи, що організатори зібрали, як вони сказали, біля 300 гривень за 3 дні, то я розумію, що житомирянам це не цікаво, і вони фактично не підтримали цю...